Там Залезнячный вроде. Залезничный вон вокзал. Он шаунул, ты пиздец. Да. Вон. Ёпта. Та хвиля, чи ти шугаєшся? Звідки воно летіло, сука? Справа. Що там таке? Що там таке? Не знаю, дивись, ще не летить. Куча птахів піднялася. Там ще щось. Бляха, срані голуби над нами. Он летить. Де? Вон ще летить. Не Вони... шугайся, то знову хвиля. Зараз буде. А що там таке? Що вони бомблять? То скільки? Три вже? Три вже. Це з Білорусі. Якщо виходить це вверх, це з Білорусі. Ще Вона одна летить. блядь. Зараз знову буде хвиля.